На Закарпатті обговорили освітні права представників національних меншин. Круглий стіл за участі заступниці міністра освіти і науки України, місцевої влади, представників навчальних закладів Закарпаття, Київщини, Львівщини, Чернівеччини та інших відбувся в Ужгороді і об'єднав десятки експертів у галузі освіти. Окрім того, у рамках зустрічі учасники мають на меті відвідати місцеві школи з мовами навчання національних меншин, зокрема ті, де окрім української, викладання ведеться угорською, словацькою, румунською. Ми сьогодні хочемо говорити про права наших дітей, які навчаються в школах і в класах з національних меншин. Наші діти мають дійсно володіти багатомовністю, і це дуже добре, що вони знатимуть і українську, нашу державну мову, і інші мови, тобто рідну мову, чи то угорську, чи то румунську. Сьогодні ми теж будемо про це говорити. І я хочу, щоб всі зрозуміли, що кожен громадянин маленький нашої країни, учень нашої школи, він зобов'язаний знати державну мову, він її знати. І він буде йти вчити її протягом певного періоду навчання в школі. Що стосується рідної мови, ми будемо підтримувати для того, щоб вони вивчали і рідну мову, і іноземну мову. І чим дитина буде більше знати мов, для нас це будуть плюси.